У Росії заочно засудили колишнього американського морпіха Тревора Ріда за участь у війні в Україні на боці Збройних сил України. Як повідомили ворожі ЗМІ, американця звинуватили у найманстві і присудили йому 14,5 років позбавлення волі. У матеріалах справи йдеться, що Рід у липні 2023 року вступив до складу Збройних сил України, де пройшов військовий вишкіл, і зазначається, що він воював проти Росії на території Донбасу. Нагадаємо, що Тревора Ріда вже засуджували у Росії 2020-го у справі про напад на поліцейських. Він відсидів у колонії 2 роки, а потім був обмінений американцями на льотчика Костянтина Ярошенка, який сидів у США за підготовку перевезення кокаїну. Україна до кінця 2024 року очікує на перший транш у 50 мільярдів доларів від G7. Ось про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І за його словами, саме ці кошти будуть важливим ресурсом для забезпечення макрофінансової стабільності та забезпечення потреб українців. Крім того, голова уряду зазначив про важливість надходження коштів від заморожених російських активів вже до кінця цього року. Також важливо, аби вони були для України безумовними і не створювали боргового тягаря для українського бюджету. І цікаві, бачите, деталі щодо ймовірної подальшої агресії Росії. Вона нібито може напасти на Швецію. Ось про таке заявив міністр оборони країни Пал Йонсон і зауважив, що Рефія перекинула частину своїх десантних сил з Балтійського моря у Чорне. Йонсон зазначив, що Кремль ставить загрозу як для Швеції, так і для решти країн НАТО, тож не варто виключати ймовірності нападу, вважає міністр. На його думку, метою російської агресії може бути прагнення контролю у Балтійському морі. Водночас Йонсон зауважив, що Швеція реалізує амбітну програму із розширення свого військово-морського флоту.